Усім привіт! Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сало із зеленим часником – це універсальна закуска, яку практично неможливо зіпсувати. Страва проста, проте дуже поживна та смачна. Для її приготування нам потрібно зелене пір'я ще не достиглого часнику. Нарізаю на довільні шматочки. Сухі кінчики нам не потрібні. Для цієї намазки використовую свіже сало, трішки підсолене. У мене тут 1,5 кг. Обрізаю шкірку і нарізаю сало на невеличкі шматочки. Для цієї страви можна використовувати будь-яке сало. І просте, і з прошарками м'яса. Сало із зеленим часником пропускаю через м'ясорубку. І щоб намазка вийшла більш однорідною, використовую дрібненьку решіточку. Зелень із часнику додає приємного аромату і апетитного кольору, але не має вираженого смаку. І тому добавлю ще 2 або 3 зубчики часнику. Це вже на ваш смак. Пропускаємо через прес або натерти на дрібну терочку. Сіль і мелений перець чорний додаю у невеликій кількості, а вже в кінці приготування довожу до смаку. Друзі, така намазка найбільше смакує охолодженою. Рекомендую перед подачею до столу потримати у холодильнику декілька годин. Ось такі бутерброди є чудовим доповненням до червоного борщу. Рекомендую. Друзі, сподіваюся, що рецепт такої літньої української закуски вам обов'язково сподобається. Якщо це дійсно так, не забудьте поставити вподобайку і підписуйтесь на мій канал «Улюблені домашні страви», якщо ви цього ще не зробили. Усім смачного і до скорих відеозустрічей!